Це музей електрифікації Львова. Облаштували усі зали тут 4 місяці тому. Тепер сюди можна потрапити за попереднім записом безкоштовно і послухати, як поява у місті електрики змінила життя львів'ян. Найцікавіше те, що можемо тут побачити, це є катушка Тесли, власне, також перша лампа, яка загорілась на фасаді оперного театру. Ось вона, перша у місті електрична лампа. На той час так, це було ноу-хау, так, всі захопленням дивилися на ці лампи. Ось як вони працювали. Це є типом зварювання. Але це всередині чи зовнішні? Зовнішні. Зовнішні, так. Бачите, ось. Ага. Так, але що можете собі уявити, якщо звичайна лампочка має 60 так, ват, то тут було 2500. Можете уявити, яка велика сила. Опісля екскурсія львівським трамваєм. Сьогодні відвідувачі слухали про історію трамвая, сидячи в салоні не як пасажири, а як туристи. Зараз ми з вами подорожуємо львівським трамваєм. Найсучаснішим ще й львівського виробництва. Це вагон «Електрон», який досить дорогий, коштує 1 мільйон. Саме на екскурсії старий трамвай. Я була, колись був день міста, мені здається, я була. В такому новому не було ще. Це дуже приємно, дуже цікаво. А дізнатись про нетиповий Львів поза межами історичного центру міста можна було під час пішохідної екскурсії. Вона стартувала із вулиці Личаківської, далі туристам показали вілли професорської колонії. Там можна було піднятись на гору Хомець, що є частиною парку Знесіння. Звідти можна було оглянути панорами Львова. Розширювати круги туристичного Львова, тому що ми зараз центр так навантажили з туристами, що просто вже місцеві мешканці починають потерпати від тих туристів і починають їх не любити. А це не входить в наші пріоритети. Ми хочемо, щоб нас туристи далі любили, щоб вони відкривали нові дестинації. Загалом за 2 дні у Львові організували майже 40 туристичних атракцій. Ірина Мочульська, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.